Парі матч. Заряджений перемагати. Чи дальня? Чи ліворуч можна прострілювати, можна замикати, чи можна в дотик, чи можна в... Ось розпочинається другий тайм одразу забитий м'ячем колективу Матадор. Ось так швидко, майже на перших же секундах, 10 секунд забилося колективу для того, аби забити свій перший м'яч у цій зустрічі. Чук забиває перший м'яч для своєї команди на... Якої так не вистачало до перерви. Вже рахунок зовсім інший. Чи не пенальті? Це ні, це взяття ворі. Це 2-2 стає рахунок. Прямий повертається. В гру. 23-й. Знову нічия, знову рівноважний рахунок. І знову отаці Матадор можна третій забивати на місці. Вже всім складом стіляться гравці. Зупиновлюється зустріч після тайм-ауту. 8 хвилин до фінального свистка. Відкладений буде, але кого це хвилює? Може бути третій м'яч. Ні, не буде третій, бо м'яча подвійне місце. Ось так потрібно відкладу. Вишинський добиває, який! Скільки назад є удар, але він не тут. Через закосник, чи не було там порушення правил на тоненького. Наразі це показує, що ні! Недармає третій м'яч! 3-2! Вишинський виводить свою команду вперед на друге походу на цій зустрічі. Андрій Вишинський на 5-го полюбову грати. Чи допоможе цього команді? Тепер навіть не всім складом повернувся назад, аби не поплатились за це. Стійка зараз рятує.
Чи допоможе це? Ліворуч іде м'яч, пострілювати треба. Є удар, потужний удар, небезпека зняла. Феноменальний прийом арбітра цієї зустрічі, арбітра, тренера, футболіста. І є четвертий м'яч для Матадору. 4-2. І це вже, певно, друзі, все. 15 секунд. Фамілія? Можна сказати, вольовою перемогою, коли Матадор 4-2. Я стою на мечі. Парі-матч. Заряджений перемагати.